А перед початком відео я хотів би вам порекомендувати інтернет-магазин ArmyLand. Тут є багато цікавих, багато цікавої продукції. Ось, наприклад, ЗСУ, окуляри, противогаз, ще щось. Є категорії. Якщо ви дивитесь моє відео до кінця, то ви все це знаєте, але для новичків я вам покажу. Далі в нас є така категорія, як акції. Ось така акційна продукція. До речі, це дуже вигідно. Ось. Міномет, наприклад. Це теж супер вигідно. Ось це. В принципі, якщо я вас зацікавив, то переходьте по посиланню в описі або в закріпленому коментарі та купуйте щось в ArmyLand. Всім привіт, з вами я, Лео Канцвар. І сьогодні у нас на огляді буде ось така посилочка. Ось така от саморобка і розіграш. Тому давайте спочатку вліпіть лайк, вподобайку, напишіть коментар. І ми починаємо. Так. Цікавого тут ми бачимо ось таку от. Такий гаєчний ключ. Далі ми бачимо ось такий от бластер по Зоряних війнах. Він дуже круто військовим підходить. Далі ми бачимо ось таку от штуку. Це типу від ніндзя двійна маска. Але зараз я покажу, як вона круто виглядає на моєму лучнику. Вже так воно круто виглядає, ану. Віднині це мій найкращий лучник, який в мене є. Та й лицар, як на мене. Ось такий. Він реально крутий. Такою масочкою. Так, далі у нас ось така деталька. Теж дуже така крута. Далі у нас ось такий бластер. Теж оригінал. Там все пише. Дуже кльовий бластер. Далі у нас ось така от куколка. Там теж лего пише, так? Ось тут, наверху. Далі що у нас? Далі у нас супер цікаво. Ви подивіться на цю газету. Ну реально круто. І от саме на такий от дикий захід. І ставити на якісь будинки. Реально круто. All time ще. Типа New York time, але all time. Далі у нас ось така лопата. І це таке. Гаєчний ключ і лопата, в мене такого багато, але хай буде. Ось така от скляночка. Для мага, наприклад. Ось така деталька. Чорна. До речі, одна. Чорно з цієї посилки. Ось такий технік глин. Так, далі у нас ось такі детальки, такі блоки. Конектори. Такі детальки. Вони круто підходять для щось типу такий діорам. Я вам на мілісекунду показав, тому що це спойлер. Це великий спойлер. Такі детальки, такі от, типу катки, але можна їх стежку робити. Такі червоні, їх треба дуже тщательно помити, але червоні я не так то використовую, як сірі, чорні, темно-сірі. В принципі, ось такі детальки ви самі бачите, можна отко зібрати. Ну і лицем на якому маска. Так. По огляду посилочки ми завершили. І зараз будемо дивитися на діорамку. Друзі, не перемикайте, тому що це реклама інтернет-магазину ArmyLand. Хочу вам порадити ось таку от категорію новинки. Де в нас є ось така от мініфігурка. Вона дуже крута, німецька мініфігурка ось така. Поліцай.
колеса такие. Це сама новинка прям. Ось подивіться, наприклад, на цього ЗСУ. Ну він дуже крутий. Ось є герб, прапор. Отак він, от він не виглядає без всього цього. І ось така от мініфігурка. Далі у нас є ось така от для Першої світової війни. Німецький солдат. Теж дуже круто пропринтований. Ну і не буду вас затримувати. Дивіться на мою діорамку по Дикому Заходу. У огляді ось така от саморобочка по Дикому Заходу. Тут у нас є туалет, за ним в засідці сидить бандит. Ось такий бандит. Доволі прикольний. Ось такий от пістолом. Сидить і чекає на ковбоїв. Так, ось сам такий от туалет. Двері не відчиняються, але він ось такий. Доволі прикольно зроблено, як на мене. Біля нього кактус росте і ковбой. Не росте, а їде. Ось такий ковбой на коні. Не думаю, що на нього ніяк. Ну, не думаю, що на нього засідка якась є. Але як бачите, є. Ось. Він беззбройний, не знаю, що він буде робити. Може, в нього теж в кармані є пістолет. Ну, коротше, якось так. Я хотів би продвинути цю діораму до великого масштабу, але. Але пісочних деталей дуже мало, тому що вони ось тут і ось тут. Ну, йому якось так. І що, будемо приступати до результатів розіграшу? Ну що, будемо обирати переможця розіграшу. Спочатку поставимо все, що треба. Ось тако, далі. І кажу, під першим номером Lego Can The Best, під другим Mega Brick, під третім Lego Crazy World, під четвертим Lego Brick World, під п'ятим Lego Fiesta і під шостим все, що можна. Тому давайте оберемо переможця. Генерувати. І виграла Lego Crazy World. Тому напиши свої дані в коментарях або напиши мені особисті. І з вами, як завжди, був я, Лего Канесвар. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал. Хто ще не поставив лайк, поставте лайк. І всім па-па.